будемо змішувати, вчитися фарби. Я зараз наливаю водичку в баночку. І зараз ми з вами подивимося, що у нас вийде. А ну, Дініска, давай, на тобі пензика, бери червону фарбу. Бери, набирай багато червоної фарби. Гарно-гарно вмочи пензика. Так, гарно-гарно. Ось так, силою. Так, мий пензлика тепер у баночці, мий. Яка водичка стала? Якого кольору? Якого? Червоного. Червоного, так. А тепер давай, Антоша, бери жовтий колір. Бери жовтий колір. Бери жовтий колір. Гарно бери, багато набирай на пензлик фарбочки. А тепер мий пензлик у баночці. Мий. Так. Жовта. Бачите? А тепер Антоша у нас буде чарівником. А ну давай дві баночки. Ми зільємо водичку з однієї баночки в іншу баночку. Червоний колір зільється з жовтим кольором. Бери баночку, ручку. Наливай. Так. Бачиш, який колір ми створили? А які кольори ми брали з вами? Дініска, які брали кольори? Красі. Червоний. Який жовтий. А вийшов у нас, коли ми змішали, який? Оранжевий. Молодці. А тепер зараз будемо далі продовжувати. Бери пензлика, макай в жовтий колір. Гарно пензлика мочи, щоб багато було фарбочки на пензлику. Добре, мий пензлик. Яка водичка стоїть? Якого кольору? А дай жовтого. Жовтого, так. Гарно помий пензлика. Тепер Дініски давай пензлика. Я. Так, Дініски. Який ти береш колір, Дініска? Жовтий. Який це колір? Синій. Не забудочка, бачиш, як Мариночки. Так, молодець. Який колір в тебе вийшов? Водичка якого кольору? Водичка якого кольору? Подивись. Жовтий. Блакитний, так? А тепер Антоша. А, у нас Антоша вже змішував. Тепер Владик буде змішувати. У нас кольори. А потім Дініска. Так, Владик змішує у нас кольори. Виливай баночку. Получилося? Яка б вийшла? Зелена. Зелена, звичайно, вийшла. Вийшов зелений, салатовий колір такий. Бачите, які ви чарівники? У нас був жовтий, синій колір, а тепер зелений ми з вами такий зробили колір. Сподобалося? Так, ну давайте ще спробуємо. Яка сіде? Мий пензлика у водичці, прозорій водичці, мий пензлика у водичці. Який колір у тебе водичка пофарбувалася? Синій, так, добре. А тепер Антоша. Синя-синя. А тепер Антоша, так. Кась. Антоша, який колір бере? Кась. Червоний. Водичка пофарбувалася, який колір? Буде переливати. Звичайно, тепер Дініскіна черга. Так, Дініска переливає. Який колір у нас утворився? Красний. Хіба червоний? Може. Він темно-червоний тут утворився, трошечки схожий. А давайте з вами візьмемо ще синю фарбу. Антоша, візьми синю фарбу ще трошечки. Візьми синю фарбу, помий ось тут пензлика, помий. Давай подивимося ще який колір. Бачиш, який? А коли білий, тоді буде ще світліший. А давайте подивимося ще трошечки. Ви експериментувати зараз будете, так? Хочете з фіолетового буде в нас який? Білий! Світло-фіолет. А зараз ми з вами будемо використовувати свої пальчики замість пензликів. Коли спробували пальчики свої так використовувати? Ні, не пробували. Зараз ми з вами спробуємо, і ви будете в мене справжніми чарівниками. А що хочу вибрати собі? Я хочу червону. Червону. Маленьку.